колеги дуже переймаються штатом центру в місті Полтаві. Я так зрозумів. Але ми повинні перейматися працівниками районних рад, які сьогодні вивільняються практично по всій області. Ми сьогодні повинні перейматися і працівниками районних державних адміністрацій, які буквально будуть усі звільнені. Ми сьогодні повинні перейматися всіми працівниками, які змінюються штати соціального направлення, цих пенсійних і так далі, і іншого. Їх все менше і менше, і вони зовсім не попадають у громади на роботу, і вони шукають роботу по районах і не можуть їх знайти. Тобто питань у нас сьогодні досить багато по працівниках. Ми домовились з колегою, що в основу поставимо дитину. Ну, в основу поставимо дитину і не будемо спекулювати на політиці. Я хотів би спитати Ольгу Петрівну і Олега Олеговича конкретне запитання. Ви готуєте рішення, я так зрозумів, на позачергову сесію. Будь ласка, озвучте його, як ви хочете внести в сесійний зал, щоб юридичний відділ його проаналізував і сказав. Ми готові, як політична партія «За майбутнє», чітко утримувати два заклади в місті Гадячі і в місті Полтаві. Якщо ми проти міста Гадячі, ви заявіть тут у залі, ми вже третє засідання, кидаємо свої робочі місця. Ми також все-таки на громадських засадах депутати обласної ради. Але це питання мені особисто болить. Ми не будемо перевозити дітей, і те рішення, яке подали в суд, ми сьогодні хочемо скасувати, як політична сила проти Гадяча. Ми хочемо, щоб діти всі утрималися в місті Полтави, бо ми збережемо цей колектив. Я не бачу чіткого рішення, крім от вашої політичної сили, що ви хочете внести в сесійний зал для депутатського корпусу і інших політичних сил. Ми говоримо про штати, ми говоримо про кошти, ми говоримо про дитину і так далі. А де краще дитині, ми до сьогодні так і не вияснили. Ми ж зараз наважили кошти, давайте і там колективи зберігати. А які діти будуть там і там зберігати? Як їх поділити? Хто залишиться? Ми говорили про підвезення, ми про це вже не говоримо сьогодні. Шановні, питання чого вияснялося на перехідний період. Якщо на сьогоднішній день, я хочу, щоб дали відповідь. Ваша політична сила, ви вивчали і досвід Гадяча, і досвід Полтави. Дайте мені особисту відповідь, за яке переміщення ви будете голосувати, якщо воно буде, і чи ви будете зараз відстояти позицію тільки міста Полтави. За Гадяч ви не будете підтримувати. Бо ви подали в суд про скасування рішення депутатів обласної ради про те, щоб переміщення дітей із міста Полтави в місто Гадяч не відбувалося. На підставі чого? Ну, от мене, от зараз до такого я прийшов. Тому дайте мені нашій політичній силі, чи ви проти Гадяча, чи ви за утримання двох. Оце таке конкретне запитання. Будь ласка.